Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Оповідання Славка. Ще тепле вересневе сонце м'яко стелило свої промені на крони сільських садів. Строката тінь мерехтіла поміж стовбурів плодових дерев. Легкий вітер хвилював низьку траву, і та лагідно хилилась до землі. Хлопчики недбало порозлягались на зеленому килимі шкільного саду. 4 клас, старший клас молодшої школи. Справедливо вважали себе володарями прилеглих до неї територій. Неохайно гризли яблука, розбризкуючи сік та слину на сорочки. Зверхньо розглядали, як молодші класи виходять із шкільного будинку на сільську вулицю. Як і пасувало, шанованим чоловікам розмову вели поволі з довгими паузами, наче зважуючи кожну фразу. Насправді тягнучи час, аби якнайпізніше податись додому, де чекала праця. Зовсім не хотілося змінювати ласкавий затишок яблуневого садку на брудні, замизгані подвір'я. Дрібніші дітки дзвінко висипались на дорогу, мов добра жменя монеток. Задзеленчали, закрутились та розсипались у різні боки. Кілька хутірських діток побігли по дорозі вздовж саду. Зауважили руду кучеряву шевелюру, забились в купку та заверещали. «Васька жидок! Васька жидок!» Васька зірвався на рівні ноги і з ненавистю жбурнув в дріботу понадкушуване яблуко. Діти дременули, мов косячок рибок, і знов збились у зграйку. Залились реготом. «Васька жидок! Васька жидок!» Хлопець люто стиснув губи, примружені очі палали гнівом. Оглянув товаришів. Ніхто на нього не дивився і ніхто не шкірився. Покепкувати – то значило мати бійку, а кому треба псувати такий пригожий день? Хлопці приймали той галас за пусте. Спокійно гризли яблука, жували травинку. Лиш бесіда урвалась. «Васька жидок! Васька жидок!» Хлопчина зітхнув, відламав гілку від молодого деревця. Сів на землю. Лівицею обняв коліна і поклав на неї підборіддя. Правицею люто втикав понівечену гілку в землю. Врешті жорстоких дітей прогнав вчитель. Поволі, мовчки, один за одним, не прощаючись, бо ще не раз зустрітись можуть, розійшлись і хлопці. Василь залишився сам. Він жбурнув вбік нещадно знищену гілку. Встав, сплюнув та попрямував до своєї хати. По замурзаним щокам сповзали брудні, крупні краплі образи. «Рухайся, Славка!» – прошепотіла Кася. Голос гучно розлігся по прозорому повітрю саду та налякав її саму. «Йду, йду, мамо!» – тихо під сам ніс промурмотіла Ярослава. Вийшли за хвіртку. В темрі на узбіччі ледь означилися 2 тіні. «Чого так довго? Скоро світатиме!» – забуркотів голова сільради. Ніхто не відповів. Лише Галя легко штурхнула чоловіка вбік. Небо темними хмарами провисло над головою. Скрипіло, тріскотіло, загрожувало от-от лопнути та пролити холодні потоки вод. Від суцільної темряви ще темнішою плямою відділилась дібра. Четвірка звернула і почала заглиблюватись в поле. Дерли бульбу із землі, руками, швидко. Благо недавні дощі залишили її м'якою. «Чулено? Чекісти приїхали! Шукати кого будуть?» Владик витер руки об штанини. «Не ліпи дурного!» Дружина завдала мішок йому на плечі. «Йди вже!» Промовчав. Не то місце, аби прирікатись із сварливою бабою.
згорбився під тяжким мішком і поплівся до дібри. Доладували останній мішок, позакидали на плечі та пішли. Поспішали. Клоччя густих хмар ісунулося на захід і втікало за хутір, а за спиною вже легесенько засіріло. Жінки йшли полем хутко, і дівчинисько постійно відставало. Ковзалась на сирих борознах, осідала на коліна, звернула до дороги. На шляху скинула мішок, аби поправити зав'язь на гичці. Не страшно, що мати та Галя віддалились, на битій дорозі швидко наздожене. Впоравшись, завдала мішок і раптом почула тихий, невиразний оклик. Голос. Чоловічий голос. Не оглянулась, заспішила. Швидко-швидко, рвучкими кроками. От вже і згорблені, навантажені спини. Уривисто, захекуючись, майже вголос зашепотіла. «Мамо! Цьоцю! Там хтось за нами йдуть!» Не мовлячи ні слова, жінки кинули мішки і пустились ліворуч в поле. Полетіли стрімко, нахилившись вперед. На межі падіння. Славка лиш краєм ока помітила, як дві чорних тіні вирвались за узбіччя дороги і помчали навздогін. Підганяли утікачок тихими, але лютими московськими матюками. Ця мить визначила напрямок руху. Слава впустила мішок і, оминувши покинуті попереду, стрімко скерувала до дібри, праворуч. «Ну ж бо лишень до дібри, і там сховатись!» – несла її думка. Але неслась лише думка. Ватні, скуті страхом ноги не бігли. Повітря загусло. Мов чагарник чіплялось за одяг. Серце молотило. Ось! Ось вже корчі! Примітка. Корчі – кущі. Ось вже! Зараз! Ай! Несподіваний біль шарпнув потилицю. Славка втратила рівновагу, зачепилась за борозну і полетіла під кущ. Витягнула руки, щоб захистити обличчя. Боляче вдарилась ребрами. Щось важке навалилось на ноги. Стерпла, стало тісно у власній шкірі. Страх роздушив спину, придушив груди. Загикала у спазматичному диханні. На уражене місце потилиці навалився біль, втиснув обличчя в землю. Колюча гілочка понівечила щоку, пискнула. Чекіст повів головою, здивувався. Послабив хват, потягнув по спині руку. Відчув під долонею косу. Забрав коліно зі спини бранки і підірвав її на ноги. «Пацанка!» – сплюнув вбік і відпустив плече. «Ребьонок!» Вирвав травинку і почав жувати. Давав полонянці прийти до тями. Посміхнувся на схлипування. Схопив за плече та розвернув обличчям до рожевої смужки над горизонтом, що розмазувала сірий купол ночі. Штовхнув у плечі. «Вперед!» скомандував, і Славка, заточившись, понуро посунула вниз до села. Назустріч суміші теплих барв ранкового неба, що провіщувало схід холодного диску сонця. Диску, який світив новою перспективою нового життя. Життя десь там, за ним, за обрієм, далеко на сході, десь на дальньому сході. Тверда 25-річна перспектива 16-річній голодній хуторянці. Обшарпаний кабінет сільського голови тиснув на Славку брудними стінами. Кабінет того самого Владика, якому кілька годин тому вона ладувала в мішок видрану з колгоспного поля бульбу. Сиділа на хиткому стільці в кутку під вікном. Обережно відколупувала від стіни синю масляну фарбу, що дулася хворобливими пухирями. За вікном на дорозі побіч криниці нервово розмовляли голови колгоспу та сільради. Кажибаєв тупав ногами, хапався руками за округлий живіт, смикав себе за чорне волосся.
протирав вузькі казахські очі, наче намагаючись себе розбудити. По міміці можна було здогадатись, як густо та міцно він лаявся, зло спльовуючи по всім бокам. Щоразу перед плювком, на мить завмираючи, наче долав бажання харкнути співрозмовнику в обличчя. І сутулений Владик мотав лисиною і тикав руками в сторону сільських городів. Вочевидь, щось просив, за щось виправдовувався, молитвенно складав руки, зиркав на вікно свого кабінету. Кажибаєв ще раз люто харкнув на дорогу, тупнув і, махнувши рукою на Владика, розвернувся і пішов. Сільський голова сперся на криницю і застиг, низько похиливши голову, стиснув скроні. Луна кімнати відбила кроки. Слава знітилась, склала кулаки на колінах, втупилась у брудні нігті, не ворушилась. Кроки завмерли посередині кімнати, затихли. Гнітюче тиснув погляд у маківку. Кроки наблизились впритул, відхилилась, притулила скроню до стіни. Пухір фарби лопнув і сині крихти посипались на щоку та підлогу. Ще кілька гнітючих секунд. Важка рука лягла на плече Славці і з силою втиснула в стіну. Дівчина закусила губи, замружилась. Долоня стиснула худе плече і підірвала полонянку на ноги. Чекіст гепнув Славку до стіни. Стілець перехилився та впав. Сховала обличчя від прямого погляду, але лівиця чекіста лягла на підборіддя та втиснула потилицею в стіну. «Пізнаєш мене?» Слава заперечно мотнула головою, наскільки це було можливо. Пальці боляче стиснули їй щоки. Темні плями розповзлись перед очима. Мліла. Відпустив плече і вгатив великим пальцем під ребро. Зойкнула, стрепенулась і повисла на стиснутому підборідді. «Васька, жидок!» – зашипів чоловік. Коридор загупав кроками. Васька відняв руку, і Слава, посунувшись вздовж стіни, сіла на підлозі, обняла коліна та заскиглила. «Прекратіть!» Капітан витяг портсигар, пригостив Василя. Покрутив папіроску в пальцях, байдуже оглядаючи залякане створіння в кутку. «Идем! У Кажибаєва какие-то возражения имеются!» Чекісти вийшли. Повітря розрідилось, і Слава легко вдихнула. Пересунулась по підлозі до кутка, безпечне місце. Посмілішала, піднялась на стілець, сіла. Густий бас Кажибаєва гнівно загудів коридором. Безапеляційно обривав шепеляві протести. «Ну вот же! Ни одного пропуска, все трудодни! Да вы ее просто запугали! И глава сельсовета тоже ручается! Да теткин это огород, в селе! Она же еще девочка совсем! Вы же сами сказали, шла отдельно! Отдельно! А где расхитители? Это ваша забота! Безупречная характеристика, безупречная! Ударница! Когда, как не ночью? Прийти, набрать, принести, приготовить и не опоздать в колхоз. Отец инвалид без ноги. Вот здесь смотрите, вот, вот. Ну это же очевидно. До хутора 3 километра. Ну вот, а ведь побежала куда? В другую сторону. Да напугали вы ее. Я настаиваю. Незамедлительно. Слава втратила лік часу. Перестала вслухатись і лише розглядала дорогу за шибкою. Двері в кімнату відчинені, вхідні теж. Ніхто її не пильнує. А куди їй утікати? «Свободна!» Зірвалась на ноги, притислась спиною до стіни. Капітан хмикнув. «Картошку не забудь свою на дороге собрать, если она там еще осталась!» І вийшов.
Кажибаєв провів поглядом чекістів, втер спінені кутики губ, гупнув журналом трудоднів об стільницю. «Пойдем, не волнуйся, все хорошо». Голова колгоспу мовчки супроводжував Славу до краю села. За хатами, не повертаючи голови, засичав. Глупая ты девчонка! Тебе что, здесь жарко? Надоело солнышко? К медведям захотелось? Заполярье посмотреть? Ай-яй-яй!» Губи тремтіли. В кишенях брюк стиснулись кулаки, і штанини оголили кісточки стоп, обутих в туфлі без шкарпеток. «Да я б тебе телегу этой картошки привез бы!» – гучно зітхнув. «Знать бы никто не знал, а ты голову в петлю, ведь знали, что эти тут, ах!» Махнув рукою. Від хутору наближався Владик. Кажибаєв штовхнув Славку в спину, машинально рушила. Голова сільради озирнувся і якось криво кивнув голові колгоспу. Той у відповідь зло харкнув під ноги і, розвернувшись, покрокував назад. «Мудак!» – охарактеризував про себе Владика. Кася міцно обіймала Ярославу, притискаючи її обличчя до грудей. Донька тихенько плакала, інколи підриваючись всім тілом. Але мамине поколисування і ніжне погладжування одразу втамувало спалах ридання. Нарешті, вже майже зовсім заспокоївшись, дівчина відірвала обличчя від наскрізь мокрої Касиної сорочки. Подивилась матері у вічі, шмигнула носом. «Мамо!» Перше слово після того болісного «ай» на картопляному полі. І вже тихо, без плачу, притулила боком голову до маминих грудей. Чула, як швидко та голосно б'ється її серце. Чи то було своє власне? А може, вони бились разом? Слава лякалась кожної чоловічої постаті, кожного чоловічого голосу. Щоразу серце завмирало в стиснутих грудях при чиїсь появі, аж доки мозок не розпізнавав когось знайомого чи незнайомого, головне, не одного з тих. Згодом стало вже не так моторошно, і минулись страшні сни. Проте, доки ті нишпорили по навколишнім селам та хуторам, тривога гнітила і не відпускала. Майже рік минув в страху. Вже заходила середина літа, а вони все не вступались із села. Плекала надію, що забули за неї. «Хазяїн, іди-ка сюди!» Слава похолола. Осіла на драбину. Крізь шпари у стіні шопи бачила, як обдирає кущ смородини капітан. Руки опустились, дрова скотились на коліна, попадали на сиру землю. Під милицями Павла зашурхотіла трава. Спинився на розі. «Ми на этой неділі отбиваєм!» Чекіст підкинув жменю ягід у долоні. «Перед от'їздом должок забрать охота!» Серце Слави обірвалось, обм'якла, сковзнула на землю, похилилась до стіни. Павло мовчав. «Да что ты оцепенел? Магарыч с тебя! За девку! Не робей!» Засипав повний рот ягодами та промиврив з набитими щоками. «В воскресенье зайдем! С водкой не скупись!» Зашуміли кущі смородини. Скрипнула хвіртка. Павло продовжував стояти мовчки і дивився услід зниклому чекісту. Слава підвелась навколішки, штовхнула двері шопи. «Тату! Тату! Ходи, доню, до хати! Ходи, заспокойся!» Яблуні ховали п'яні голови від пекучого сонця. Боялись пити в хаті, наказали винести стіл до саду. Василь помітив Славу, нетвердим жестом поманив до столу. Глянула на батька. Кивнув. Підійшла. Василь непевною рукою охопив гранчак, наповнив.
рішуче посунув до Славки. Важко зітхнув. Зажмурив очі та різко розкрив. Оглянув присутніх. Знайшов Славу. Брови здивовано вискочили на чоло. «О!» Підняв вказівний палець і знову спробував наповнити гранчак. Самогон полився по руці. Чекісти перезирнулись та тихо зарохкали. Капітан поплескав себе по коліну, штовхнув плече Павла і підморгнув Славці. Василь поморщився, підтиснув губи, вхопив стакан та, розплескуючи вміст, простягнув Славі. Сахнулась, відступила на крок та заховалась за спину батьку. Брови чекіста з'їхались на перенісся, долоня його гепнула по столу. Рвучко встав і з протягнутою склянкою посунув на Славу. Зашпортався, хитнувся та розтягнувся на траві. Крони саду здригнулись від реготу. Капітан повалився на спину зі стільця. Оговтавшись, підвівся, зазирнув через стіл. Рихлий храп Василя зірвав новий приступ здичілого іржання. Опираючись на стіл та ледь тамуючи сміх, капітан махнув рукою. Василя підняли, перекинули руки через плечі та поволокли. На стежині залишився один чобіт. Ще дещо забарившись, капітан з розмаху гепнув Павла по плечу. Заточився, але втримав рівновагу. Підморгнув Славці і подався стежкою. На ходу підхопив чобіт. За носом влетів у сливку. Шумно видихнув, зібрався з силами та поплівся за своїми підлеглими.